А от інформація про контрабанду зброї в західних засобах масової інформації є російською спецоперацією проти України. Так прокоментував заяву речника Європолу секретар Ради нацбезпеки і оборони Олексій Данілов. Він написав, що наша держава очікує на предметну розмову з офіційними представниками Європолу з фактами і доказами щодо заяв про наявні начебто випадки торгівлі зброєю і військовими товарами на чорному ринку з України. Своєю чергою в Раді нацбезпеки і оборони створили і презентували новий модуль інформаційно-аналітичної системи СОТА, який контролюватиме постачання Україні озброєння. В презентованому модулі відбиватиметься статус озброєння, наприклад, готове воно до відвантаження, чи ще в дорозі, чи вже його отримали Збройні сили України. Отож, про озброєння і про ті скандали, які от буквально вчора там ця заява прозвучала від Європолу, стосовно того, що Україна начебто здійснює, якісь особи з України начебто здійснюють контрабанду зброї. Зараз поговоримо про це з Олегом Ждановим, військовим експертом. Пане Олеже, доброго вечора, слава Україні! Героям слава, вітаю! Хотілося б, щоб ви для початку прокоментували загалом цю історію. Звідки ноги ростуть? Чи це дійсно якась спецоперація там Росії, як про це каже Данілов? Чи звідки взагалі, звідки такі дані? Звідки, по суті, звинувачення певною мірою навіть? Так, абсолютно вірно. Це звинувачення, і вони повинні бути обґрунтовані. Тут я повністю погоджуюсь з паном Данилом, що Україна повинна тепер вимагати пояснень таких заяв і надання доказів. Якщо доказів не буде надано, то треба публічного вибачення. Чому? Тому що це псує наші стосунки з іншими країнами-партнерами і виставляє нас не зовсім в доброму світі. Я так розумію, що ціла низка таких заяв, вони вже лунають тиждень навколо озброєння в Україні. Поки що, я знаю, що працюють аудитори, і поки що у аудиторів не виникає питання. Начебто ми там намагаємося впровадити американську систему обліку озброєння електронну, щоб вони мали доступ до єдиної системи обліку озброєння в лавах Збройних сил України. Це дасть відповіді на питання, скільки отримано зброї, де вона реально на сьогоднішній день знаходиться. А поки не було надано доказів, то я рахую, що це вкид. Ну, а яка мета цього вкиду? Зрозуміло, що якось вплинути, напевно, на оце постачання, так? Але наскільки це може реально мати певні дії, скажімо так, наскільки це дійсно може вплинути на поставки? Певне відображення на обсягах постачання нам зброї, так, це може мати безпосередньо. Справа в тому, що не всі країни нам дуже хочуть постачати зброю. Хтось дає дуже мало, хтось дуже сильно коливається, поки надає зброю. І такі заяви можуть спричинити відмову тій чи іншій країни від постачання нам озброєння. Добре, як тоді ми можемо протистояти цьому? Зрозуміло, там розслідування якесь ми можемо провести і надати очі. Чи ми маємо запросити якихось там західних тих же експертів, представників тих країн, які надають нам цю зброю, щоб вони самі побачили на власні очі, як я, правда, не уявляю, як вони це можуть зробити і впевнитись в тому, що нічого такого немає. Як протистояти цьому? Протистояти відкритістю і прозорістю. Причому не в коєму разу не створювати власну комісію тимчасову, як там пропонують сьогодні слідчу комісію з народних депутатів. Треба тут тільки міжнародний рівень. Раз звинувачення надходять з міжнародного простору, то треба залучати міжнародних аудиторів або спостерігачів, які надавати можливість перевірити ті постачання, які у нас відбулися. Справа в тому, що ті ж самі країни, які входять до конференції в форматі Рамштайн, вони мають доступ до інформації, яка зброя і в якої кількості нам постачалась. Нехай приїдуть їх представники і перевірять. Оце буде боротьба.
Тоді давайте ще поговоримо. Так, ви сказали про тимчасову слідчу комісію там в Верховній Раді. Так само ж створюють групу взагалі за ну там контролю, ще одну контролю, типу за оцим всім озброєнням. І от те, що сказав знову ж таки Данілов, презентує Резніков, здається, про це говорив, про новий модуль інформаційно-аналітичної системи СОТА. Що це таке? Що за апарат? Як він працює? Ну, я так розумію, що наше керівництво хоче втілити в життя. Це програма, яка обліковує озброєння і відстежує його переміщення. Ну, для розуміння, так, для громадян, це щось на кшталт бухгалтерія 1С. От всі знають цю програму, знають, що вона робить. Це те ж саме, тільки для Збройних сил України. Ну, справа в тому, що Сполучені Штати пропонують нам іншу систему. Вони LOFT-SOFT пропонують. Це оце програма для країн-членів НАТО. Якщо ми партнери, якщо ми відкриті, то чому ми не запроваджуємо американську систему, щоб вони могли дистанційно відслідковувати, і тоді взагалі не буде ніяких звинувачень. А от дивіться, я читаю, що ця, як ви сказали, лок... LOFT-SOFT. Я дивлюсь зараз, просто Резніков говорив про якусь систему ще LOGFAS. Є от така, яка він каже, що в 2019 році в обмеженому обсязі теж була надана нам. Так, LOGFAS. Не LOGSOFT, а LOGFAS. Так, да, все вірно. Так, оце, саме ця натівська система. Ну, я не знаю там, що, в якому обсязі вона була надана, то ми ж не допущені з вами до повних відомостей. Але вона була передана 9 місяців, рік тому, точніше 2 роки тому, вже 3, в 19-му році. І досі вона ще не застосована в Збройних силах України. Оце виникло питання у Сполучених Штатів Америки. Добре, чому тоді вона не застосована? Ну, тут дуже питання до пана Різнікова, що він у нас останнім часом очолює Міністерство оборони. Він каже, що вони там не змогли розібратися, що в цій програмі, і тому вона не була застосована. Ну, така дитяче пояснення. А в чому її перевага перед сотою? Перевага в тому, що сота автономна система, яка буде працювати в межах Збройних сил України. А американська система буде працювати в межах НАТО. І люба країна, член НАТО, може подивитися рух озброєння, особливо яке вони надали, в межах Збройних сил України. Ага. Почуто, пане Олеже. Дякую вам за те, що роз'яснили. Олег Жданов, військовий експерт, з нами був, так, дякую ще раз, з нами був на прямому зв'язку, говорили про контроль за озброєнням, який ну, ми маємо, звісно ж, здійснювати, щоб, власне, уникати таких звинувачень, як прозвучали вчора від Європолу.